маленький на березі сидить. Корова мені є корова. Очеред густенький від вітру шелестить. От ви знаєте, хто відкрив Америку? Ні? А жаль. Ну, Крістофер Колумб. Ні. Коли він туди приплив, вже соколян йшов з мішком. І ми гордимося цим, бо такі соколяни. Є національності. Українці, поляки, німці і соколяни. Кожна родина має своє прозвисько. У нас є зайці, барани, осли, козли, щурі. Гедзе, я, гедз. Я себе розшифрувала. От я з гідзів. Знаєте, як гідзи? Вкусив і відійшов. І все. І вже лагідний. Я дуже вспильчива, дуже на якісь такі негативні факти я можу зірватися, можу то-то-то-то-то. І все. І охолола. От ще в нас є, на їх кажуть, щітки, щітка. Ну, до того вже любить ходити, там прибирає, там чистить. Там. Ну, таке притаманне людям. Ну, таке. А є такі, знаєте, такі кузочки, кузочки, щур. То не я придумала, це наші пра-пра-пра щурі. Пра-щурі наші, таке. Ну, таке було. До речі, наше село ж мало статус містечка. У 1565 році нам було дано Магдебурзьке право. І до 1939 року у нас було містечко. Як назва дали зразу назва Сокуль? Сокуль було, Сокуль. Так вона і не змінювалася і до цього часу. Сокуль – це є сокіл, пташка, сокіл по-польськи, Сокуль. І так от у нас там таке в книзі теж є вірш такий написаний, як сама історія ця, що там… Мисливці, князівські мисливці вийшли на берег річки, от, і побачили дуже, який кишів кругом цієї місцини, кишили ліси, там болота, і вполювали птаха, птах-сокіл. І іменням цього птаха поселення назвали. Зверталися до людей. Знаєте, бачимо якась старіша хата, йдемо туди і просимо. Там ну, люди живуть і просимо. От покажіть таке, розкажіть таке. Нам, а можете ви дати, а можете ви це. Якщо хтось якісь, от, дуже багато фотографій у нас є зібрано, фотографія якась ну, дуже дорога там тій родині, то ми беремо, перефотографовуємо і назад повертаємо, і, але фотографія є. Ото, кажу, десь 1287. Є в нас по реєстру фотографій. І ці такі, а потім вже і діти, а потім вже і люди самі кажуть, Ліда, ото музей, забери в музей, забери в музей, чесно так. Діти приносять багато отих глечиків, оті ночви, ну, отюг такий жаровий, на жар, бачите, які різні. А за кожного одного я трушуся, я знаю, де я його взяла, хто його дав і як за його розказати. Всі. Коврик цей. Це наша була така рукодільниця в нас, Глафіра Йосипівна. От вона вишила на мішковині, вишила сама. А цей коврик, це вишив чоловік, Сасовський Степан. Навіть намагалася йому дружина, щоб допомагати. Дай, каже, допоможу тобі вишивати. Ні-ні-ні, це я маю сам вишити. І вона в них була, ну, жили вони тут в селі, потім ну, жили в Калуші Івано-Франківської, а потім тут жили в Соколі. Дивлюся, цей коврик прибитий вже на дворі така бесідка, і вже там це. Кажу, слухайте, дайте мені його в музей. І вони віддали, вони вже в бої померли. Ну, діти їхні приходять і... Внуки їхні приходять навіть сюди, з Рівного приїжджають. І от показую, оце вишивав ваш дід. Найстаріші рушники вишивала 15-го року Мрозович Марія Калістратівна. Вишивала оцей. Вона 15-го року народження, 1915-го, а вишивала десь в 35-му році. Ці колисті десь років 60. В їй колихалася наша вчителька, вона зараз ще вчителює, Валентина Васильівна.
Це її колиска. Діти приходять, лягають сюди, потрапляються. То вона не робила, вони такі куплялися. Такі куплялися колиски. Це картини нашого сільського художника-аматора. Він, до речі, ще є зараз, 84 роки вже йому. Просто мені віддали з одної хати, там їм вже не треба було тої краси. Вже інша умебльовка, а це от такі фотографії, картини. Така була мода тоді вишивати картини 50-ті, після війни, 50-ті, 60-ті роки. Я казав, що мода ходить по кругу. Нічого, нічого лучше не придумають. Але в кожному селі своя інтонація. Так само у вишивці теж. Постояв пам'ятник Свердлову. Був колос імені Свердлова. Його там знесли. Ну, такий був час, що зносили там, знесли, ліквідували там все. І от, а постамент сам стояв такий. І от колись до нас приїжджав з району наш такий товариш Анатолій Матвійчук. От і ми сиділи там так от за кавою. Голова Валентина Саковець, секретар Марія Линник і я. І кажемо, що ми хочемо щось тут зробити на цьому місці. Може, то якого птаха такого. Ну, такі були мрії. Може, птаха там щось таке, сокола. А він каже, дівчата, та поставте ви Богачука тут. Це ж ваш. Як він таке сказав? Це було в березні місяці, а в листопаді було відкриття бюста в центрі. Скрізь тоді були різні заходи до Олександра Богачука. І скрізь нас запрошували, бо то соколяни. І ми дуже гордимося соколяни. Я започаткувала таке, вже своїми дочками поговорила, щоб допомогли вишити рушник пам'яті. Отаке хочу зробити в музей. Рушник пам'яті, де будуть, а десь далеко в полі, до сонця в небо йшли герої. Так має називатися прізвища всіх. Не прізвища, просто так. От Микола там, Контарук, Сергій Гаврук, не там по батькові, ні, такий просто так. От. І там і вінок цих соняхів, соняшників, і там ще слова. Ну такий має бути рушник пам'яті. От таке задумала. Відкриття стели відбулося в кінці 23-го року, десь орієнтовно кінець листопада місяця, вже було холодно, квітів, щоб посадити, майже не було. Як то кажуть, щось посадили, але воно, звичайно, не прийнялося і вимерзло. Працювали вже над озелененням з весни. Така задумка виникла, ну, небайдужих громадян і, як то кажуть, ініціативних, які дали поштовх для цієї роботи. Це всі роботи були виконані власним коштом громади. Ну, хто долучився, хто як міг, так долучався. Хто роботою, хто копійкою, хто, ну, наразі зробили таку сцену для своїх односельчан, які воювали і загинули за Україну. Батько загибло Назарука, то він, як іде на роботу, то майже, ну, не кожен день він чергує на кар'єрі. То, але два рази в тиждень він приносить 2-3 квітки, він ставить живі квіти. Мама працює в лікарні в Луцьку, так само кожен день вона, ну не кожен день, на зміну як їде, як то кажуть, проходить повз цієї алеї, значить на алеї повинні бути живі квіти, ну якісь, щоб бачили, що їх не забувають і поважають. В основному всі заходи приходять благодійні, для підтримки ЗСУ. Всі заходи, які є. А заходи в нас проводяться до кожного державного свята і за покликом. У нас зараз лозунг, ну якби наш, в єдності наша сила. І ми так згуртувалися, що школа, садок, церква, будинок культури, весь актив села, ми разом. Перше, як почалася війна, це було готування їжі. І в нас відкрився такий центр волонтерський. Спочатку по домах, а потім стали в той центр приходити, гуманітарка. Це може свідчити, що наше село дуже патріотичне. Дуже патріотичне. На рахунок того, щоб допомогти, це дуже. Я дуже вдячна людям за підтримку, за розуміння. І люди свідомі, що війна не там, а війна тут теж. Але в нас є що показати. Наше село з двох сторін дві річки. З одної Лютиця, з другої Стир. У нас є три озера. У нас є ліс, у нас є церкви, у нас є школа, садочок. Ну, якби, дуже багато такого цікавого в селі. В цьому році ми до Дня прапора
організували велопробіг на честь героїв наших. О, але ми зробили так, що ну, священник долучився наш, і маленьку літію провів тут біля стел і вже відвідали могили тих, що в Соколі похоронені. Виборюємо свою свободу, виборюємо свою незалежність, продовжуємо виборювати. І ми знаємо, якою ціною воно. Але шанувати і пам'ятати про тих, що вже віддали своє життя, ми не маємо права забути. Ми придбали цей прапор, ну, за меценати нам його подарували. І ми його розкривали на День прапора. І пообіцяли, що буде так кожного року і додатися щороку до, ну, 34 роки, 35 і 36, десь був далі. Але і розкривали на сумну подію, коли везли воїна в сусіднє село. То ми теж його розпортали. А взагалі у нас в будинку культури дуже багато є різних заходів. Приходять у нас не один захід, ну, державне свято чи якесь не проходить, щоб у нас воно минуло. Ми робили фотозону на День Незалежності. Зразу робили цю в храмі Троїці Святої, то ми робили фотозону, якби. О, а цю на Пасху робили, а ще одну на Покрову ще окремо робимо. Якби ви знали паничі, де люди плачуть живучі, то легі не треба, тамар не буде, наші сльози свіжі. За що, не знаю, називають хатинку в гаї тих євреїв. Я в хаті мучився колись, мені там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. У тій хатині у раю я бачив пекло, там неволя. Робота тяжка і ніколи не дають. Там матір доброю мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько плачучи дідьми, а ми були її голі, не витерпів голі, умер на панщині. Я родилася тут. Я тільки пам'ятаю, 3-4 роки мені було, як напали вороги і взяли, спалили село наше цей. До нас німці прийшли, вже йде війна, йдуть танки. Танки і люди, і ті воїни йдуть, нема де то, скільки там той, що танку везе, то сидить, а там то армія йшла, так і що всі тако йшли, і не ставали, і вмирали дорогою. А він все навіз, з навоза на прасту і так туди до Києва. Не сюди йшли до Києва. Ці поляки вийшли, пішли, вони вже покинули це і все. Боже, війна, і пішли сюди туди. А вже батько був, то він робив у млині, і він не йшов. Він робив муку, все для воїнів. Я не знаю, який вже він такий стоїть і нічого не... Все таке, як є, буде стояти вічно. У нас колгосп був, у нас все було, у нас такого не було. То ми вже з цієї хати туди поставили. То такі наше село таке багатство. Три в церкві поставила, пані така була. І вони бачите до сієї порі, і вони ще будуть стояти. Я була така, я вже виросла трошки більш, а він вже 8 мав, то він ходив до дяка вчитися в школі. Школа була, панська школа була тут, де це церква. Оця площа, ото так і було там школа, тільки була дерев'яна. Євреїв багато було в Соколі. То що понеділка прийшов. Базар, оцей ще є такий брат, і то все села приходять сюди на базар. А тепер у нас біда, багато полягло на цій війні. Ото там коло того клубу, то була бібліотека,
Євреї жили там, бо це місце, центр, то він був такий круг. Там, де от сокіл, то він завжди був тут пару церквів, знаєте, а пути села то не було. Це найдавніша церква в цьому селі. І два роки тому тут почалися відбуватися щодня служби з тих пір, як ми війшли в цей храм. В цьому храмі звершували ми, монахи, служби літургії на 9-ту годину. Були люди, на протязі року приходили на служби, але є можливість, що ближче, тобто в центр всім, щоб хто в тому краї селі, то попросили, щоб служити в монастирському храмі. Відповідно, тут вже рідше служимо. Але служимо, бо він типовий храм, він має в собі іконостас, вівторну частину. Ми ще тут служимо. Бо в нашому монастирському храмі, де ви були, бачили, він такий в храмі храм, є теж вівторна частина, але немає іконостасу. І для тих, хто тільки стає новим там, чи дияконом, чи священником, зручніше було б практикуватися, вчитися, де є типовий храм з іконостасом, царськими дверима і дияконськими дверима. Тому тут вчимося, хто є з новоначальних. Почав функціонувати з 2011 року. Тут прийшли на таке постегле місце. Колишня позиція римокатоликів, коли вони пробували робити якусь таку місійну діяльність, побудували цю позицію під дитячий табір. Корпус столова, кухня і другий поверх мав бути медпункт і такі дерев'яні будиночки для дітей. Відповідно, такий храм був. Але в них тут не вийшло, бо жодного католика нема в селі, і вони переїхали, я бачу цього отця Романа, на Світязь. Він мені так розповідав. А ми тут з 11-го року почали робити якісь умови, все своїми силами, відновили будівлю, але вже під свої умови, монастирський корпус і другий житловий корпус келії. Також проводимо тут дитячі табори. Кожен священик з цього району брав якусь певну кількість дітей, от сюди всіх звозили, тут розбили велику палатку, маленькі палатки, хтось тут жив, хтось ще місцево, це будиночок церковної хати, і там також розподілили 15 дітей там було. І оце руйнування, якщо цегла десь падає, я був в Жидичинському монастирі і знімали цегли, яка падала. І що я замітив, чому вона падає? Якщо є якась між цеглинами порожнина, туди злітаються мухи. І вони там собі якось кучкуються, щоб перезимувати. Але птахи їх починають звідти діставати і руйнується будівля. А тут що було? Правили поляки, як кустел. В будь-якому римокатолицькому храмі перед вівтором є оці такі п'єдестали, на них стоять статуї Христа і Богородиці. Ключі. Відповідно, Петро. Цього не повністю розбити, але там є, видимо, меч. Це апостол Павло. Де служби проходять? В нашому селі є три храми. І, відповідно, зараз поки призупинили, але є в одному краї старовинна церква козацьких часів, це Успенська, мурована. Там щодня на 9-ту годину
в цьому монастирському храмі щодня на 18 годину. Це такі, де мало місця для людей, бо тут у нас спілка в притворі служимо. І в центрі храму є великий дерев'яний храм, кому 300 років, то там велике приміщення, там служимо, коли багато людей, це кожну неділю і по великих святах. Можете показати, де служби проходять? Звичайно. Більшості зараз такий період, що люди зранку на протязі дня по роботах, на полях, там, на городах, то ввечері є постійно люди. І щосереди, от ми вже від початку вторгнення служимо молебень за військових, то людей тут повно є. І на 18 годину ми тут служимо, бо в кожного хтось служить. Навіть в мене рідний брат під Херсоном. Служили там, де зараз у нас трапезна. Там був, ну я навіть коли прийшов сюди, то переді мною був один священник, то служили там. Но дах такий був односкатний, і він протікав, то якщо якісь були дожді, то люди стояли на службі зонтиком, на досках, на пінопласті, бо калюжі були. От, я якщо приходив служити, то з престола знімав там цю накидку, викручував або суху нову стелив. От, ну так починали, без світла, без води, без нічого. Все робили своїми силами. Він подібний, до речі, цей випадок, ви питали, чи є такий в храмі храм, то зараз це в Рожищах, там також в храмі храм, вони вже його накрили, його відновлюють поступово і теж потім ведуть в той величний храм. І він майже нічим не відрізняється від цього, досить подібний і нагадує цей храм. Саме тоді, коли і та споруда була збудована, і та, там був монастир, храм, кладовищем наше поховання і навіть якісь там князів, бо коли робили недавно ремонт в тому храмі, то знайшли в ніші свиток, але коли його діставали, не розсипався, тільки одна печатка залишилася. Є тунель до того монастиря Іванівки, бо якщо їхати з Іванівки, то десь так в полях є якісь провалля, але його засипали, і біля нас також людей на городі є. Провалилося і є таке місце з цеглою склепіння в сторону Іванівки. Гарний врожай. Сорт називається Мелоді. Ага. Гарно вродила, що ще. Доволі, головне, так? Дротиком не побита, то вже має товарний вигляд. І собі, і людям. Чи і худобі годувати отаку хужу. А лучше щось на продаж. До суботи треба перебрати, в суботу пасти корови, то треба збутися цю роботу. На сіневу. Дрібну, велику. Ось так і сортуємо. Хужа кормиться худобі. Насінева буде на другий рік на насіння. Велика, може, продамо, щоб вернути гроші за комбайна. Ну, так. Скільки пам'ятаю, то така робота. Дитинство. Прибігали з школи, батьки купали картоплю ще городниками. І так. Потім вже стали розгорювати. Потім купачки, потім трасілки. Ну, сьогодні комбайн. Як який рік вродять. Часом є краще, часом, але то ж все праця. Нормально.
Все. Я приїхав як в Сибірі у 86-му. На Сибірі 3 роки був. Там мені комарі, мушку кормив. Ага. А там один з Івано-Франківська, там виїжджали селами, і дівчата, і дітей забирали. Там селами повністю Івано-Франківська область. А я там, ну, кожен тиждень магазин в тайгу приїжджає, ну, продукти привозить. Mm-hmm. Я сплів пару кошечку, щоб продукти там. А один побачив, ну, Івана Фрозька, говорить, щоб я, говорить, міг би плести, говорить, я сюди їздив би, говорить, мушку, кумарів кормити. Так я і приїхав в 86-му і почав з Сибіру. Лузи, раніше, як школьником я був, ціле село пенсіонери ходили в лозу, вирубували стару лозу на отакого. На дрова. Угу. Таку треба вирубати, щоб молода росла. Ага. А зараз ніхто неї не рубає. А тоді дров не було за совєту, то рубали лозу люди. Угу. І молода росла. А зараз ніхто не рубає. Колоспи як були, угу, то з Білорусі приїжджали. Вон, мій там однокласник зараз фізкультуру викладає. На пенсії лише викладає. То йому батько 300 кошик з Білорусі заказували. Помагав батько. І ми, щоб його забрати, футбола пограти, теж йшли, помагали йому, щоб його забрати. Хочеться в уроки прогуляти. Тоді аж нас було далеко, до 2 кілометри, там ломки сходили, там тільки луза була. Йшли з одним з однокласником, сумки пхавали там до школи, в купиці, а самі йшли туди. І чим зайнятися? Сиділи, плеветки додому не несли, бо вдома. Получиш від батька. Ну, як сплету, що угу. Скільки тих палок має бути? 36-12. Ну, 36, але 12-12 в кожну цю палку по 2, хай потім ребра. А сьогодні сусідка приходила там. Взяла 2 пошки і одного принесла ремонтувати. Раніше мене з Києва у сховищі один по картоплю приїжджав, uh-huh, то забирав, скільки мене було, 2 роки. А потім почалося то, мадрювала, то забрали, того більше не приїжджав, 2 роки. А тепер кожен рік приїжджає, що цього беруть на уборку перцю, 50 кошиків беруть. Перш треба вирубати стару оту. То добре, що як ця стара така, що на дрова піде, а є така, о, така є, ага, і неї розрізав, викидаєш там. Росте пустиром, хороша лоза, тільки що пустиром. Як вирубаєш пустиром, то з'їдають корови. Помалу. Так. Спочатку дно, так, а далі вже корпус, так? Потім ребра 24 чого. Це має бути суто 24? Так. Да. Не більше, так, да, і не менше? Ні, ні. Ага. До 58 років на руках танцював, тільки що потім ключиці поламав. 2. По 2 рази. 4 вечора. З 4 вечора до 4 ранку. Сьогодні. Ого. Крім того, що на газовий 5 годин треба ще парити вигіви. Ого. До цього. Угу. Гарно. То такі продавали з проволоки під вазони там ставити. В даній бібліотеці працює 31 рік. Нову літературу дуже люблять. Пресу багато читають. Але так, щоб вже щось таке вибагливе, то ні. Є нову літературу, беруть. Нема, беруть стару. Хочу сказати, що
підростаюче покоління, ну, старші класи приходять менше. Менші класи не мають стільки можливості з гаджетами займатися, ну, дехто, може, і не має можливості купити, то приходять часто до бібліотеки. Ну, в даний час я кажу, що ми працюємо на рекорд. Стартує вже рекорд третій місяць, і ми вже доходимо до фінішу. Деякі читачі, наприклад, 18 читачів із 50 вже повністю прочитали свої по 10 книжок, ну, а деякі ще дочитують, хто на онлайн посилає. Хочу сказати, що рекорд – це заінтересувати людей до читання. От і три наших ОТГ змагаються у зв'язку з тим, щоб більше люди читали української літератури, більше мали інтересу до нашої української літератури. Мене читають бібліотеці і старші люди. Вони більше цікавляться такою, знаєте, життєйською темою. Вони більше беруть такі книжки. Молодь вже ні, ті вже фентезі, їм треба вже таке щось захмарне, таке, знаєте. А от прості люди наші після 60 років багато читають. Кажу, таке життєйської літератури. Талант багато читають Хотимчука, багато Слабчука. Знаєте, от так цікавляться з теперішнім, живим. Ну і в зв'язку з тим, що йде війна, хочуть просто себе перевиховати, забутися трошки ті страшні хвилини, щоб трошки віддихнула нервова система. І приходять матері, які служать, знаєте, вони і діди, і бабусі теж, вони цікавляться просто літературою, кажуть, щоб, ну, не думати про погане, просто відлучитися від тієї суєти, яка зараз у нас є в країні. Ну, я вам скажу, що зараз, в даний час, в бібліотеці працювати не дуже легко. Дехто вважає, що ця професія не потрібна, адже не видно її наслідків. Але ми творці людської душі, ми повинні доносити до своїх читачів книгу. І дітки повинні читати нашу українську літературу, знати нашу історію і кохатися в наших перлах нашої рідної України. Повинні вони бути в бібліотеці, повинні читати. Я так рахую. Сокіл, та лється над стіром село, де мати мене народила. Оскільки то літ пропливло, іде та хатиночка біла.